До вихованців Виноградівського дитячого будинку-інтернату завітав мультиплікаційний персонаж «Трансформер». Діти від появи фантастичного героя були у захваті. Виховується 120 хлопців з глибокою та помірною розумовою відсталістю. Вони дуже вразливі та доброзичливі і, незважаючи на свій вік, завжди залишаються дітьми. У нас всі релігійні, всі державні свята, всі проводимо святкування і до кожного свята окремо готуємо концертну програму. Директор будинку-інтернату додає, для вихованців закладу поява будь-яких гостей – уже справжнє свято, а від побаченого сьогодні вони будуть під враженням ще кілька днів. Навіть уявити людям, які знаходяться за межами цього закладу, вони не можуть порозуміти, що не стільки подарунки, не стільки потрібно їм якісь речі, солодощі. Їм більше всього не вистачає спілкування. Тобто діти дуже вдячні, коли до нас приходять гості. Хлопці досхочу натанцювалися з мультиплікаційним персонажем та ще й отримали купу подарунків. Свято з нагоди Міжнародного дня захисту дітей організували за підтримки народного депутата України Владислава Поляка.